Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Це живе інтерв'ю. З початком війни Українська греко-католицька церква одним з напрямків своєї, свого служіння і своєї діяльності обрала зцілення ран війни. І справді, в різний спосіб, в різних масштабах наші священники єпископи вірні. Працюють для того, щоб лікувати рани людей, духовні рани, в найпершу чергу, які постраждали від цього повномасштабного вторгнення, яке розпочалося вже тепер, у 2022 році, але також і ще раніше у 2014-му. Одним з напрямків, яким займається безпосередньо Патріарша фундація мудра справа, є реабілітація для військовослужбовців, поранених тих, які пережили полон, і також для їхніх родин, для їхніх сімей, дружин. Чоловіків і дітей. І саме про це ми сьогодні поговоримо в нашому живому інтерв'ю. Хочу вам представити нашого гостя. Це отець Василь Кінах, е, духівник цієї програми реабілітації і е, людина, яка безпосередньо е, працює із е, військовими, які е, проходять реабілітацію після поранення чи після полону. Отче Василю Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ну, е, Найперше, хочу сказати, що ми з оцем Василем познайомилися під час е, зйомок сюжету е, про перший заїзд цієї програми. Це відбувалося доволі недавно. Я для себе також дуже відкрив е, наскільки ця реабілітація є потужною, і наскільки вона є важливою і потрібною, і наскільки. Доброзичлива і відкрита жива атмосфера панує на цьому. Я надіюся, що ми в цьому живому інтерв'ю, отже, з вами також будемо в такій атмосфері говорити, спілкуватися. Бо також я побачив, що ви до цього добре надаєтеся. Маєте також безпосередньо бекграунд підходящий, але почнемо з того, напевно, чи ви, отже, уявляли собі, що зараз, на другий рік, на третій рік повномасштабної війни, ви будете працювати з військовими в програмі реабілітації і з їхніми родинами. Чесно кажучи, ніколи собі такого не уявляв. І взагалі про ці всі події навіть в воєнні. Напевно, першим моїм вступом взагалі військову справу, щоб зрозуміти, чому такий дотичний і чому мені це близьке, це був мій хороший, добрий, я би сказав, найкращий друг Андрій Квятковський. Ми з ним були разом на спільноті при Василянах, при церкві Святого Юрія у місті Червоноград. Там разом виростали і духовно, і так далі. Там я і здобув, скажімо, своє покликання, відчув його, розпізнав. І, власне, він е, був сержантом в запасі, служив в строкову службу, і тільки почалося це повномасштабне, скажімо, вторгнення. Він вже на третій день не витримав і пішов до військомату е, і почав служити. Тоді на початку нічого такого і не знали. Він, він потрапив в по Попасну, і там, власне. 29 квітня він загинув, бо були дуже складні бої, були дуже великі наступи. І після його гибелі мені було трохи складно, скажімо, це все так, скажемо, пересудом, це сколихнуло так дуже добре і мою віру. І після того я створив благодійний фонд. імені Андрія Квятковського. зразу так почну з цього, що і певна допомога. Найперше військовим і їхнім родинам, які, які вже мають своїх загиблих героїв і героїнь. І, власне, їм ми так пробували допомагати зараз трохи більше розширилися. І тому ця така тема є дуже дотична до, до мене, тому що ми постійно спілкуємося з військовими, допомагаємо, підтримуємо, як можемо, і коли десь був пев, певний клич, треба допомогти. Якось в реабілітації, і спочатку було страшно, правду кажу, як воно є щиро. Не знав, що і як я буду робити. Все-таки це велика відповідальність. Я ще молодий священик, лише два роки. Служу як священнослужитель. І, і до кінця не знав, як, як я маю це зробити, але все ж Бог попровадив. Він дав ту думку, не знаю. Це правильне, навіть певні е, такі активності, які ми робили, які допомагають з'єднати ці можливо, деколи розв'язані е, такі ниточки, е, які приходять різні люди з різними проблемами. І тому десь вже я е, тут на реабілітації четвертий заїзд по 10 днів е, зі своєю командою аніматорів. Е, тому... Десь так Бог бог. Можна подарував. сказати, що ви фактично досвід здобували також і в процесі цієї, цієї реабілітації, яка відбувається, так? Та, тобто ви дум... до того не були, вас не вчили бути професійним реабілітологом, я не знаю, там суперпсихологом чи, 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 чи так. Але ваш бекграунд пов'язаний також з молодіжним служінням, з того, що розумію, так? Тобто ви взяли вже аніматорів. І ви, якщо не помиляюся, голова комісії молодіжної комісії в Сукальсько-Зовківській епархії, так, так, так. так. Сповняю зараз це служіння також, можливо, там років півтори, так угу. тільки тільки став священником. То це моє якби покликання. Я це відчуваю, що табори і так далі вже за плечами більше 80 таборів. І це більше тижня, тиждень і більше. І зараз займаюся школою аніматора. Також допомагаю виховувати нові покликання, щоб церкві було простіше. Якби виховувати найменших наших парафіян, і також в патріотизмі, в якомусь такому силі духу і, звичайно, вірі до Бога. Це, це, це важливо. І тому також допомагав в проекті Коломийської єпархії робити цю школу аніматора. В нас два напрямки в Сукальсько-Жовківській єпархії на Червоноградщині і на Жовківщині. Це приблизно 70 аніматорів. У нас в єпархії зараз пройшли свій вишкіл і будуть дарувати цю радість попри сум, біль, тому що дитинство ми не можемо відібрати в дітей. Вони мають не тільки пам'ятати новини страшні, але й те, що церква і Бог це були такі опори, які їх тримали в цей найскладніший час. Ну і також надзвичайно приємно і важливо, що ці аніматори, яких ви виховуєте в єпархії. Вам допомагають зараз в програмах реабілітації військових і їхніх родин, так? Так. так. Це, це надзвичайно, до речі, важливо. Вони здобували вже досвід попередньо на минулому році був проект, так само від Патріаршого паломницького центру з дітьми деокупованих територій і прифронтових зон. Так, це був і зі Сходу, і з Півдня. І вже там, як. Поки що як в тому, що вони міли як таборового mm -hmm. такого, вони набралися багато досвіду виїзного характеру. І вже після цього тих самих аніматорів, які вже мають досвід, ми взяли сюди, які, власне, в цьому контексті родин вони пильнують дітей, Так, щоб вони були не знаю, в активностях, щоб вони також, можливо, в часі, коли батькам треба побути з психологами чи зі мною, як духівником, вони досить так скажем, займають їх, їхній час. Отже, ви потрапили? Ну, є таке фор формулювання, з корабля на бал. Тому що перший заїзд, я пам'ятаю, я тоді, власне, також приїжджав угу. знімати. Він був для е, військових, які пережили полон, і можна сказати, ви, ви, як духівник, потрапили в таке ну дуже непросте середовище з людьми, які пережили ну справді дуже важахливі речі. Як ви собі давали тоді раду, і як то виглядало в той час, от особисто для вас? Знаєте, ці люди першого заїзду, ну, кожен заїзд має своїх особливих так. людей, про яких ми кожного разу згадуємо. Всі вони, звичайно, є особливими кожної своєю історією. Але, знаєте, деякі так яскраво запам'ятовуються, і є люди, які дійсно пережили, напевно, найтемніші часи, які могла би собі уявити людина в найбільшій скруті і десь по відношенню всього ну от нема нікому, хто би зарадив. Ну, людина в полоні. І вона е, найперше ризик це втратити надію. І ми питалися в них кожного, як ви собі давали раду. Ми, ми вражені, от поділіться. І вони казали, єдиним нашим це прямо всі. Кожен військовий і там навіть жінка була, е, вона сказала всі, що для нас єдине, що було, це Бог. Ми відчували, що щось є таке. Так, що десь зігріває, як ці історії там дуже така популярна про дітей, які в лоні матері ніби розмовляють. І одна каже: от немає ніякої матері, ти що віриш в маму, а друга каже: Та я відчуваю інколи, що чую спів, так? якщо притулитися дуже близько, або чую дуже якесь тепло, коли я близько до це. І вони так про цю розмову. І от, власне, вони так відчували темно. Незрозуміло, не знають, що далі буде, але це відчуття, що є Бог, який дійсно десь тримає руку от над ними, як, як, як захист. І тому вони сидять перед нами і це свідчить. І кажуть, ми були в таких жахливих ситуаціях, що деколи насправді ну, кров холоне. Просто від того, що вони пережили. Тому... Да. До речі, ми на живому телебаченні записали два свідчення людей, які пережили полон. Ми лишимо лінки у нас, власне, в коментарях. Обов'язково перегляньте. І там є от пані, пані Ганна, жінка, яка також перейшла через полон. Ще в 2014 році отримала просто велику кількість поранень, але повернулася до життя, і дуже активно зараз як волонтерка працює. І обов'язково гляньте ці, ці свідчення. Отже, Василю. Якщо власне говорити про професійний підхід, бо також треба розуміти, як собі дати раду uh -huh. з таким як послужити краще таким людям, і з того, що я пам'ятаю, і бачив, що були також професійні психологи присутні на цих реабілітаціях. Принаймні на цьому першому заїзді, що я бачив, бачив це uh -huh. точно, і більше того, що ці психологи навіть мали спеціалізацію в праці з тими людьми, хто пережив полон. Так. Так, от на рахунок фахівців, я тут зразу скажу, що Альбіна, так яка є відповідальна, також на, на своїй ланці за, за проект, вона дуже постаралася в цьому плані. Там було більше 30 кандидатур, які кожне проходили співбесіду, і лише от десь в кінці, після дуже великої кількості розмов, знайшлися пані Тетяна Кріль і Наталія Чорна з Хмельницького. І власне вони найбільше, от по їхніх розмовах, по тому, як вони їхній досвід, як вони працюють з військовими, власне, нам, якби дало таке відчуття спокою, що от ми будемо в надійних руках цих психологів і вони зможуть дійсно якби зрадити. І тому з професійної точки зору, ми, які можливо, можемо інколи нашкодити. Тому що якщо ми неправильно підійдемо, чи щось скажемо, чи якось, якусь дію зробимо, можемо інколи задіяти якоїсь такої шкоди. І тому перше, що ми зробили, це зустрілися з ними, обговорили всі, всі нюанси того, що чекає особливо з людьми, які вийшли з полону. Так є свої там певні такі інш, інші підходи. Вони дали нам цілі інструктажі, як, які ми маємо пройти, що як, які, яка має бути поведінка, на що ми маємо впливати? Бо інколи суспільство от, навіть воно не готове, воно не знає, як правильно. Mm -hmm. І тому інколи своїми повадками і так далі, ми, ми впливаємо на них негативно, навіть інколи оце несприйняття цих людей, і як вони. Хоча, Боже, так, щоб якщо бо ви згадали про суспільство, і справді ну, ми живемо в цьому суспільстві. Ми стикаємося, є люди, які пережили полон, повертаються, є поранені військові. Може, якісь такі зразу буквально в режимі Бліц порад. Mm -hmm. От як би ви сказали, що ви навчилися mm -hmm. і що треба. От, якщо говорити про полонених і про поранених окремо, ну дуже важливо. Зразу вони сказали про взагалі місце перебування. Воно не може бути закритим, не має бути ніяких темних місць. Має бути, наприклад, банальне в їжі вибір. Тобто, якщо ви приймаєте людей, які там з, з полону, має бути кілька позицій якоїсь їжі, бо вони часто мали тільки щось одне, наприклад, не знаю, окраєць хліба і все. Е, також про якісь е, комфортні умови, тобто ми мали максимально забезпечити тим, щоб вони відчували себе добре, десь не пригадали собі чогось з того, що було колись. Також, навіть коли ми супроводжуємо якимись іграми і конкурсами, це важливо зі словами. Підібрати ті слова, щоб вони десь комусь не відклалися. Бо наша розмова так, і дуже важливо не показувати свого страху. Тобто, насправді ці люди дуже відкриті і щирі. От ми, ми настільки боялися, і ми, перше, що прийшли, що сказали, що от ми, ми насправді от не знаємо до кінця. Може, як суто я, як духівник, кажу, mm -hmm. психологи, психологи то знають, так? Mm -hmm. а я кажу, от, щиро вам кажу, я пішов з, з відкритості. Я кажу, я до кінця не знаю, я хочу вам допомогти. І церква хоче допомогти е підставити своє плече. Поможіть нам так, допомогти вам. І вони дійсно в спілкуванні в, том, в тих розмовах. Навіть в мене були такі моменти, що люди самі приходили за перше за 10 років до сповіді. Вони хотіли самі приходили і казали, отче, хочу, от, як би з Богом. Все-таки мати е, чисте серце, е, розказували свої історії, ділилися і так далі. Тобто, і, і, власне, цей підхід відкритості це найважливіше, щоб ми їх не боялися. Оце в суспільстві зараз є якийсь такий страх, е, навіяний до тих, хто особливо з полону є визволений, що не знають, як ніхто не знає, немає таких скажімо, якихось ресурсів, інструкцій, ресурсу, інструкції, які би на кожному, як то кажеться, стовбі були, щоб кожна людина знала, як допомогти. Якщо не знаємо, то наша відкритість і щирість серця, тобто що ми дійсно хочемо це зробити mm -hmm. для них. В Будь-якому випадку допоможе. Я вже це переконався. Може навіть десь вартує справді, так, як ви сказали на початку от вашого знайомства з цими людьми. Що сказати, слухай, я я не знаю, я не хочу тобі не шкодити. Я хочу щиро допомогти, але підкажи також мені що робити. Та я думаю, це буде щиро, правда. Так. З нами в студії отець Василь Кінах, священник Сокальсько-Жовської єпархії? Ми говоримо про програму реабілітації для наших захисників, героїв, які пережили полон, і також для поранених військовослужбовців, і які разом з родинами мають можливість десятиденну реабілітацію пройти від Української Греко-католицької церкви від Патріаршої фундації Мудра справа і Паломницького патріаршого центру. Отже, Василю, які випадки, можливо, у вас в цих заїздах спілкуванні з людьми? Ми з нашими захисниками героями вразили, можливо, щось вам запам'яталося, що, що десь торкнуло вас, особливо. Бачите, кожен заїзд він є дійсно з різними історіями, які нас торкають. Коли були в полон, з полону визволені, і в нас були на першому заїзді, там були надзвичайно, я би сказав, тяжкі історії, навіть на слуху. Але люди, які сидять перед нами, вони ще готові навіть підтримувати інших. І, я, і, і, і дійсно ми питаємося, ну звідки у вас стільки сили? І дві речі, які, які дійсно торкаються, є їхня віра і їхня родина. Тобто, це, це нас найперше торкнуло в тому, наскільки сім'я дійсно є підтримкою. І тому інколи психологи допомагали, власне, дружинам. Так? І як, наприклад, поводитися, як е, зрозуміти, бо вже от навіть психологині нам розказували, що військові, які повертаються, вони вже точно будуть не тими, ким вони його, їх знали до, до того. Хочемо того чи не хочемо, там вже буде певна тривожність, менше якби, сон перерваний і так далі, е, постійні якісь, можливо. Речі, які будуть е, виплескувати якусь, якусь певну емоцію. І вони вчили їх як правильно з цим е, якби впоратися. І тому е, в співдії цього всього так воно е, давало свої результати. Е, одна дуже цікава тема, яку в мене була окрема така угу. можливість донести їм, це було про п'ять мов любові. Власне, про книгу Геррі Чепмена, який написав він також як психолог і як людина віруюча, він допомагав різним сім'ям в скрутних таких кризових ситуаціях. Мені дали таку можливість, бо я так між, поміж психологів, також старався давати якусь ще тему від себе, окрім духовної якоїсь частини, так, от цих стосунків. І, власне, от особливість одного з заїздів було про те, що на цій. Якби лекції, темі Од, дві, дві пари захотіло от е, прийняти шлюб, але вінчання в такому таїнстві церкви, так щоб поєднатися з Богом. І це було так поступово. Спочатку одна пара підійшла, ніби е, запиталася, чи це є можливо. Ми там всі нюанси випитали, як що, тобто чи вони є хрещені, і ну і всі нюанси, які, які підлібні торкають підлібні, та, підлібні, та, та, та. щодо протоколу yeah. і того, як можна було їх дійсно все зробити так законно і правильно. І потім друга пара підходить, і каже: Також ми, ми хотіли би спробувати. Ми вже давно про це думали, але ніяк не було. Ну і різні чинники. Це вже люди, які живуть в сім'ї, мають дітей, Так, та, які так, в цивільному для... шлюбі mm -hmm. мають дітей, але досі от з Богом не поєднали цього. І ця тема п'ять мов любові, бо я говорив про те, що це має відбуватися. Ця любов закріплена, якби стосунком mm -hmm. Бога до цих людей. І, і вони, оце відчувши про, про те, як можна любити, я, я навіть бачу, як вони пробували ці мови любові десь, десь підшуковувати один до одного і вони бачили свій результат. І тому на цих хвилях любові, дійсно, от, що це не породилася ейфорія якась просто, а дійсно, коли любов влилася в них, угу. якби ще раз по-новому. По, по і що, власне, вдалося цей шлюб дати їм в зарванеці? Та, що... Так, так, так. Я, я сам вражений, я не думав, настільки ми зможемо, ну, може, якось дійсно були певні сумніви, угу, угу. чи це вдасться зробити. Це ж треба якісь правильно підготувати. Це та, було науки, науки їм так. дати. Тобто зв'язатися також зі священиками з їхніх міст. Це було з Хмельницького і з Миколаєва. І треба було це все супроводжувати. Також ми хотіли відобразити все свято. Ну, тобто, це не просто прийти, як розписатися в ЗАГСі, це щось більше. І тому треба було їхати, шукати на прокат, їм вишиванки, туфлі дітям вбрання. Потім ми шукали корони додаткові, бо щоб все-таки всі разом дві пари прийняли. Пізніше і цукерки, щоб там, ну тобто, щоб воно відобразили деталі поміч, були всі продумані. деталі, так, до того, що машина була з кульками, там в кінці було святкування таке гарне. Тобто я їм так і сказав, кажу, ви маєте відчути справжнє свято сьогодні, mm -hmm. що це не є просто якась там формальність, а сьогодні сам Бог захотів разом і, і ваше бажання з'єдналися в одне. Надзвичайно, надзвичайно, і велика подячність вам, що ви відважились на такі справи, тому mm -hmm. що це, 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 це насправді мотивує, я думаю, і цих людей. На все життя запам'ятається, але також і тих, хто хто бачив це і чи побачить з допомогою ролика у Фейсбуці, де ви також mm -hmm. це показуєте. Тому хочу ще тому, додати, що та. мене супроводжував, також допомагав більш досвідчений священик. Mm -hmm. Так, отець Ігор Засі біда. Він є там відповідальний е за певний комплекс в Зарваниці, в де ми, mm -hmm. власне, проживали. Він так скажемо е з великою Роботи. От mm -hmm. Ми інколи можемо багато говорити, але наша поведінка, і те, як ми дійсно хочемо справді щиро так, подарувати найкращі моменти цих десяти днів. Mm -hmm. І ми разом з оцим Ігорем десь там радилися, пробували, як це краще буде відбуватися. І, власне, його супровід, ну, я думаю, без нього би було дуже складно. І, можливо би, кажу, ці сумніви подолали би більше мене файно, особисто. Файно, е, до речі, Якщо, отже, би ви могли описати, які головні здобутки і, скажімо, досягнення цієї програми реабілітації? От якщо нас слухають, ми маємо багато захисників, uh -huh, на жаль, uh -huh. багато маємо з них і поранених, які пережили непрості часи, їхні сім'ї, щоб їх мотивувати, чому, чому важливо приїхати на таку програму реабілітації, чому взагалі важливо брати участь в таких спільних сімейних програмах для наших військових? Що там є такого? От що ми даємо. Так? Так. Найперше, це е, який, не скажу, продукт, але що ми хочемо дати за ці 10 днів. Ми не хочемо змінити людину, як, як таку. Це вона має робити. Конкретно, але якщо їй ну, це потрібна допомога, ми даємо засоби, ми даємо інструменти. Тобто, психологи зі своєї сторони вони присвітлюють кожній, навіть мають багато індивідуальних занять, не тобто, так, що ми всі зібралися, посиділи, послухали і розійшлися. Тобто, після того, як відбулися певні заняття з психологами, вони беруть кожну пару і так потрошки з кожним спілкуються і допомагають. Вони кажуть таку гарну фразу ми лише висвітлюємо те, що було затемнене. Кажемо, де є проблема і як з цим боротися. Ми даємо якби, все, всі засоби, а ви маєте це робити. Ніхто за них це не зробить. За дружину, за інших і так далі. І зі своєї сторони, я, як духовний десь провідник цього всього, хочу показати, що Бог не є складний настільки, настільки вони думають. Так, його можна описувати дуже багато, багатогранно. По-різному, але він насправді настільки простий, бо він сам захотів бути таким простим, прийшовши до нас на землю. Так, він він хотів ці всі складності, якісь такі незрозумілості трошечки забрати і показати: ось я який Бог простий, люблячий, який хоче бути поряд цього Бога, Ісуса Христа. Я, я їм і хотів подарувати зі своєї сторони. І тому, коли вони приходили, їхні враження, ми завжди збирали очікування. І пізніше, які, чи вони справдилися чи ні. Ну, Перші слова, то вони завжди, ну, бо вони так може більше східних регіонів, вони кажуть, ну ми такого батюшку ще не бачили, Та, який десь разом з ними може якісь ігри там зіграти, чи разом з ними провести час, поговорити навіть за кавою і так далі, пояснити. Та, коли такі, от, вони, хтось був та, в різний час або в різний період і з різною частотою в храмах. Але вони не до кінця не розуміли, що там відбувається, на що воно одне, друге, третє. Коли ти починаєш розказувати, що таке хорогова кадило, не знаю, як храм поділений, чому в літургії є ті чи інші частини, і як відбувається, і чому це історично так склалося. для них відкриваються очі, вони кажуть, це це, це дійсно не, не так складно, як, як би хоч як ми думали. То ви по факту проводили також певну катехізацію, так. так? Тобто Я... ви, не, ви не лише говорили про якісь психологічні моменти. Але їх пояснювали якісь елементарні питання щодо літургії, віри і загалом. Так, религії. Я б сказав складні речі простими, простими словами словами. Так. І це і це дійсно їх захоплювало. Оце ось цим вони йшли. Вони казали, дійсно, тепер Бог якийсь, він не такий складний, ага, складний ага. Як, як нам описували. Е, і я їм завжди кажу, у вас тепер немає оправдання. <сум> Знаєте <сум> чого? Почули. Бо ви вже так почули просто, <сум> що ви вже потім, коли перед Богом станете, він скаже, у вас був отець Василь. <сум> <laughs> він вам так чітко пояснив, so. що вже mm -hmm. далі повороту немає. І вони дійсно, коли повертаються додому, вони нам скидають фотографії. Mm -hmm. Так, тобто далі ми в чаті десь ведемо якийсь зв'язок, як вони, наприклад, застосовують різні, там що вони прогуля... там разом гуляють, разом проводять час. Казали, як вони сьогодні були на молитві, там, як вони придбали якусь ікону, там, очі, як як вам це? І тобто спілкування воно продовжується. Власне, ми говорили про певні напрямки досягнення цієї програми. Чи, чи, чи може, ви хотіли би щось до того додати ще? Так, я хотів би розповісти про те, що ми, окрім якогось такого духовного. І психологічного аспекту це ж все-таки реабілітація також з якимось певним відпочинком, але дуже важливо не просто відпочинку, це, це, це має бути бути в комплексі все разом. І цікавість цієї програми є в тому, що ми поєднуємо це ж сімейного типу, і це можливо, я би сказав, дещо унікальна. Програма, тому що таких є дуже мало в Україні, тобто приїхати з дружиною чи з чоловіком і з дітьми це обов'язкова вимога та стошу. Так, робити? так, так. Це сімейно власне типу, тому що ми там пробуємо єднати всіх. Всіх разом, тому що вони ж потім залишаться в своїй сім'ї в квартирі, Вертаються чи вдаються додому, а, а ситуація не змінилась. А пропрацьований хтось один, наприклад, угу. так. Тобто допомога надана тільки комусь одному, і тому це є різні програми. Звичайно, є окремо з жінками, з дітьми, є з військовими. Ми це все комплексно поєднали. І в чому специфіка цієї всієї програми, яку ми робимо, що вони залучені в різний день. Спочатку, наприклад, тільки дружина й чоловік. Потім вечірня програма складається з того, що вся сім'я з'єднується, вони там мають різні команди. Ми також дорослих залучаємо до різних конкурсів і ігор, які навіть бавляться діти. І повірте, я оправдовую ту фразу, що ми всі родом з дитинства, тому що вони починаючи заходити в певний навіть азарт. Вони відчувають себе зовсім в іншому якби, світі, так? де немає оцих всіх думок і так далі. І це дуже важливо, що він був активний, цей відпочинок. Тому що в пасивному, коли ти просто сидиш, ти починаєш роздумувати і знову можеш повернутися у ті, у ті часи, такі більш темні. А коли ти в активному, от, наприклад, цей заїзд був багатий різними активностями, Та може бо... Перелічити які так, так, бо, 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 наприклад, ця місцевість це дозволяє, бо в Зарваниці можливо, менше, поряд mm. якихось є атракцій, хоча і там ми знайшли парк хижі. Де можна було подивитися на різних тварин, які вже в такій середовищі лісу перебувають, також реабілітовані після певних речей аквапарки, які ми і в Тернополі, і у Львові знаходимо. Різні екскурсії. Наприклад, зараз тут перебуваючи в тренінговому центрі Майдан, села Майдан. У нас є можливість грати великий теніс, малий теніс, більярд. Потім у нас був сплав такий на байдарках, каяках, сапах, кінні прогулянки. Потім у нас були спуски на зіплайні над озером. Ми ходили також, їздили в аквапарк, були в Крехові, в такому гарному відпустовому святому місці, де також мали екскурсію в у та в монастирі. Mm -hmm. Щоб я не пропустив. Ну, я думаю, цей вже, вже зацікавив багатьох, хто хоче. І хотів останнє, бути. якщо можна, ага. р, рибалка. Ага. Коли е, у нас є такий пан Андрій Мамай, він займається на, у нас на заході е, рибальськими турнірами, і він так. благодійно приїхав, дав 30 вудочок, наживки, все, навіть почастував нас, все безкоштовно. І, і вони просто відчули, ми навіть не могли їх. Ми йдемо вже далі на сніданок, а вони кажуть, ще, ще одна рибка, і ми вже йдемо. Та, тобто це було це... дуже направду на так атмосферно, я би сказав, файно. Е, ну е, я думаю, після таких слів вартує сказати нашим е, захисникам, які нас будуть слухати, або їхнім родинам чи знайомим, як можна потрапити на цю програму і чи можна. На рахунок того, чи можна потрапити на ці проекти, на даний час пройшов четвертий заїзд. Я думаю, що багато відгуків серед військових, тих, що потребують допомоги, вже поширилися. І ми на даний час чекаємо на наступні заїзди. Власне, слідкуйте за нашими новинами за, за афішами на сторінці фондації Мудра справа у Фейсбуці і також на сайті, і на сайті нашої церкви. Церкви Української греко-католицької. Добре. Е, ближче до завершення. Е, якщо говорити про такі гарні програми, як ми сьогодні розповіли, е, я думаю, що можливо хтось із священників чи е, з активних людей, з волонтерів зацікавиться тим: а може би, я на своєму рівні міг щось таке організувати: чи на парафії, чи в спільноті, чи для своїх знайомих військових, які це перейшли. Що би ви порадили? З чого почати? І ну ми розуміємо, що є глобальний рівень, такий як ми сьогодні про це говорили. Але можливо, щось локально можна зробити менше, як допомогти, скажімо, військовим, які пережили, які поранення пережили, які взагалі перебували на війні. А це також велика психологічна травма. Чи не дай Боже, також і полон, бо такі є також, і їхнім сім'ям. Як допомогти на рівні парафії, якщо говорити священник угу. священником? Ми колись пам'ятаю, з оцем Йосипом Скоробагатим, колишньою головою комісії. Молодіжної, проводили такі свята Дня сім'ї. Що це було? Ми виїжджали з аніматорами, приїжджали на парафію, разом молилися. Mm -hmm. Можливо, це була літургія в неділю, або серед тижня, можливо, якісь змолебня, і, власне, запрошували всі сім'ї. Родинного типу. Вже там був певний досвід праці з сім'ями, з дорослими і з дітьми. І я би казав, все-таки не вагаючись пробувати, якщо потрібно, навіть контактувати, якщо треба зі мною, там, знаходити в Фейсбуці, питатися, які можна залучити до програми там, речі. Мені Альбіна каже писати книгу про це, як, як можна допомогти, аби які речі. Практичний підручник. Я кажу про те, щоб таке робити хоча б одноденний, так, якийсь зустріч, бо в, в селі чи в місті, вже є ті військові, які е, після важкого поранення, а ми знаємо, що трошечки з цим проблеми, з їхнім забезпеченням. І, до речі, на цьому фоні дуже часто в сім'ї бувають різні труднощі. Так, якщо чоловік, який є, власне, той, хто має забезпечувати сім'ю і допомагати, а він не може, так, через вже свої якісь певні. Ну, поранення, поранення має, так? Та, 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 і, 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 і держава не дуже, в принципі, підтримує. Я думаю, церква мала би перше бути плечем підтримки, знати, хто в селі в місті є, завжди з ними контактувати і інколи запрошувати на такі гарні свята, щоб показати дійсно важливість, що наші захисники це всюди, і тут, і там, так, вони вже свою найбільшу якби, жертву склали. Так. Яку вони можуть вони зараз, я би сказав, в суспільстві не ну не, не завжди прийняті, і тому ми маємо завжди їх якби, витягувати так, з їхніх домівок і казати приходьте, будьте тут поряд. Ми, церква, хочемо вас постійно тут бачити і що ви разом з нами перебували. І ці дні сім'ї, де молимося, де співаємо, де дітки десь там може танцюють банси, потім залучаємо батьків до якихось навіть активностей. І в кінці дякуємо всім, навіть яких по. Пригостити їх чимось, повірте, цей день запам'ятається їм надовго. Ну і спілкування. Мені здається, також дуже важливо навіть на рівні просто будь-хто з нас, напевно, має дуже багато знайомих, які воювали, чи родини, які мають захисників, то чи втратили своїх власне рідних на війні. Елементарне спілкування, я думаю, обов'язково увага до них навіть найменша. Це буде великою допомогою. І знаєте, отже, про суспільство я десь згадав, нещодавно в нас вийшло інтерв'ю з оцем Петром Мандзиком, священником, який, власне, перед своїми свяченнями ще воював, пережив також поранення і був за, справді за, за крок до смерті. Я його запитав. Може, навіть він, вірніше, сам сказав, що каже, в нас існує така думка, що як адаптувати, повернути військових до життя у суспільстві. Каже, а чому ми ви вирішили, так. що це вони мають адаптуватися до нас, а не ми до них, коли вони повертаються до цього суспільства? Бо справді війна змінила все, і треба про це також пам'ятати. Мені здається, добра нагода, як ви про це також згадуєте, в плані реабілітації чи допомоги на будь-якому рівні, і, власне, е, я б хотів сказати, що церква відіграє тут дуже важливу роль, вона є голосом. Також і суспільство, якщо в церкві постійно про це будуть говорити, про те, що е, якби підносити цінність військового в очах людей, бо інколи можливо через ці відеоролики різні, які які десь є через різні працівників ТЦК, е, треба міти розріз... ну, не то, що розрізнити, е, але сказати: слухайте, це військовий, який, який зробив дуже багато для всіх нас, і ми маємо йому не то, що дякувати, ми його маємо на руках носити. Тому що е, хтось інший мав би там е, бути, чи, чи хтось з нас, якщо б не він чи вона. І тому наша цінність в тому, е, як, як церква, що ми можемо це робити, маємо ресурс, е, і ми маємо це зробити в кожній церкві. Цих людей е, дійсно е, робити зустрічі, спілкування, кола, в яких вони можуть поділитися, об'єднувати цих, цих людей між собою. Та, ну і... При цій нагоді, до речі, згадаю, що справді я на початку згадував про стілення ран війни. Ця програма є глобальною в Українській Греко-Католицькій церкві, і різні структури нашої церкви е, мають різні програми направлені на силення ран війни. І зокрема, багато дуже робить комісія у справах охорони здоров'я. Також є зустрічі різноманітні програми там, в її структурах. Просто слідкуйте за анонсами, як то кажеться. Та заходьте на сторінки, підписуйтеся на різноманітні у Фейсбуці церковних структур, і ви Можете в якийсь момент потрапити безпосередньо самі на якусь програму зцілення ран, або відповідно зна зна знати тих, кого, кому це потрібно, і їх в певний момент також направити. Також Правильно? дякуємо дуже гарній структурі так, так, Вона Caridus відіграє найбільше. зараз в часі війни дуже важливу роль. Mm. Це також є руками церкви, і такі подібні проекти, які ми робимо. Так? Ми долучаємося до тої загальної такої можливості допомогти. Тим військовим і всім, хто страждає в цей час і має ці рани війни, так отже, Василю. Дякую вам за спілкування за це інтерв'ю. З нами був отець Василь Кінах, священник Скальськозовської єпархії, який працює як духівник на програмах реабілітації військовослужбовців, які пережили полон військових, які отримали поранення на війні. І ця про реабілітація, що дуже важливо, як ми зрозуміли, також в процесі цього інтерв'ю проходить і разом з сім'ями їхніми для дружин, для чоловіків і для дітей. Е, я дякую також, дорогі друзі, вам за те, що були з нами в цьому живому інтерв'ю. Дякую, Василю, ще раз і вам і е, закликаю вас підписуватися в наші соцмережі, дорогі друзі. Е, робіть це, щоб не пропустити інтерв'ю. Наші репортажі, сюжети і знати, чим живе Українська греко-католицька церква. На славу Божу і на добро для нашої держави, до зустрічі. слава Ісусу Христу. на віки.